Усміхнись, щоб заплатити. Китайський інтернет-магазин пропонує своїм покупцям спростити купівлю товару за допомогою усмішки. Система розпізнає відповідний вираз обличчя і щитує необхідну суму з рахунку покупця. Такі нововведення вже використовують для купівлі їжі в ресторанах швидкого харчування в китайському місті Ханчжоу. А тепер технологія дісталася і американської Каліфорнії. В такий спосіб там можна розплатитися за бургер.